Доброго ранку. Ми продовжимо інформаційний випуск. З вами Аліна Волкова. До початку літнього оздоровчого сезону території пляжів стають популярним місцем серед рибалок. То ще раз вам нагадаємо, що фахівці КП «Плесо» звертаються до риболовів, які займаються любительським та спортивним рибальством, із закликом не ловити рибу в межах акваторії пляжів міста Києва та зон, які можуть використовуватися населенням для купання. Голівудські спецефекти в одному зі столичних районів. У Києві тривають зйомки фільму, який, за словами режисерів, стане першим в українському кінематографі із спецефектами голівудського формату. Спілкувалися із митцями Тетяна Гаврильчук. В одній зі столичних аптек стався вибух, а в спеціально побудованій оранжереї сотні метеликів розправили крила. Насправді це продовження зйомок новорічного фільму «Казки. Тільки диво». Це буде перша вітчизняна кінострічка, відзнята зі спецефектами голівудського формату. За словами режисера, вже готово 80% матеріалу. І наразі тривають зйомки найскладніших сцен. Ми знімаємо зараз епізоди з спецефектами, найскладніші епізоди фільму. Ми будуємо великий вітрильник, десь він буде 10 метрів заввишки з великою мачтою. Це старовинний вітрильник 17-го століття. Він буде відтворений такий, як він був раніше. Ми зараз будуємо басейн, і туди буде занурюватися головна героїня. Вона падає за сюжетом в крижану воду. Літаючі звірі, боротьба добра і зла. Усе це супроводжується спецефектами для того, аби занурити глядача у світ казки та чаклунства. Такого рівня візуальні ефекти будуть робитися і використовуватися вперше в українському кінематографі. Будет очень много анимации сказочных персонажей, летающих волков, крыс, рысей и так далее. Головні актори, які грають Софію та Северина, навчаються у звичайній столичній школі. Для обох це не тільки досвід спілкування з цікавими людьми, але й можливість вдосконалення. Я дуже люблю екстремальні сцени, там, де піднімають мене, сиджу на дереві в санях, або там поднимаюсь с журавлем, с мальчиком. Мне очень нравится это. Опыт огромный, потому что за, например, один какой-то сериал я получаю там, ну сколько там, 10 съемочных дней максимум. Я получаю маленький опыт. Здесь я уже огромное количество времени нахожусь и очень много всего узнала, перепробовала. Самое ужасное, что было на этом проекте, это коли я повинна була падати в прорубу, було мінус 20. Я от вперше знімаюся на хромакей, от вперше у мене це. І це, я думаю, такий досвід, де я у своєму віці, я б не знаю, де я ще отримав. І цей фільм мені дасть поштовх вгору, тільки вгору, вгору, вгору. І це мені дуже подобається. Я вдячний цьому проєкту. Зйомки наразі тривають, а прем'єра кінострічки очікується в кінці року. Тетяна Гаврильчук, Віктор Сніжко, Служба інформації «За київським часом». У парку вздовж вулиці Андрія Малишка з'явився новий арт-об'єкт з декоративною каміння «For You». Це дві руки, що лагідно тримають велике серце. Навесні зеленбудівці упорядкували територію навколо серця, також доповнили композицію різноманітними формами і сортами дерев, кущів та квітів. А ще поруч розташували дерев'яну лаву завдовжки понад 20 метрів з декоративною підсвіткою, яка вночі створює особливу та романтичну атмосферу і незабутній настрій, ну, власне, відвідувачам інсталяції. Бережіть те, що маєте, взаємного вам та щирого кохання. Наразі в мене все. Зустрінемося з вами вже завтра.